Міжрегіональні поїздки лише за наявності ковід-сертифікатів. 11 жовтня уряд затвердив нові правила пасажирських перевезень на час карантину. Зокрема, з 21 жовтня міжрегіональні перевезення пасажирів у жовтій, помаранчевій та червоній зонах будуть дозволені лише за умови наявності у всіх водіїв, екіпажу, авіатранспорту та пасажирів документа, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації або документа, що підтверджує отримання однієї дози дводозної вакцини для регіонів жовтого рівня епідемічної небезпеки. Зелене світло на міжрегіональні поїздки дає і наявність міжнародного внутрішнього сертифіката або іноземного сертифіката, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 однією дозою однодозної вакцини чи двома дозами дводозної. Дозвіл на курсування транспортом дає і наявність негативного результату тестування на COVID-19 методом ПЛР або експрес-тесту на визначення антигену коронавірусу SARS-CoV-2, який чинний 72 години. Нові правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень пасажирів. Йдеться про автомобільний транспорт на автобусних маршрутах, авіаційний та залізничний транспорт міжобласного сполучення. Водночас нові правила не будуть застосовуватися до міських та внутрішньообласних перевезень. А от відповідальність за наявність у всіх водіїв, членів екіпажу літаків та пасажирів зазначених документів буде нести перевізник. Нагадаємо, що до 31 грудня 2021 року в Україні діє адаптивний карантин з територіальним розподілом на 4 карантинні зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. По рівню епідемічної небезпеки та введення карантинних обмежень відповідно до епідемічної ситуації. Наразі ж у Чернігівській області, зокрема і у Прилуках, діє помаранчева зона карантину. Наталія Стрілець, спеціально для прилуцьких телевізійних новин.